Від початку повномасштабної війни Росія ледь не щодня обстрілює ракетами та дронами українські міста та села. Насамперед, аби посіяти паніку серед цивільного населення та спричинити енергетичну кризу. Та попри неймовірну роботу наших сил протиповітряної оборони, деякі об'єкти енергетики все ж зазнають пошкоджень. Як от Трипільська ТЕС, яку ворог зруйнував майже вщент. Шкода від таких ракетних атак чимала. Кожне влучання – це масштабна пожежа та, як наслідок, викид у повітря і проникнення у ґрунти забруднювальних речовин. Наскільки це є небезпечним для людей та довкілля, та що робити, аби уберегтися, поговоримо із головою Всеукраїнської екологічної ліги Тетяною Тимочко. Пані Тетяно, питання, яке хвилює багатьох українців, днями, коли росіяни знищили Трипільську ТЕС, людей закликали щільно закривати вікна у своїх будинках, щоб не дихати шкідливими продуктами горіння. Наскільки небезпечними є ці викиди для людини насамперед? В Україні і до повномасштабного вторгнення була величезна кількість вугільних станцій, і Україна мала найбільшу кількість вугільних станцій в світі, зважаючи на те, що в багатьох країнах світу, в європейських країнах, ці станції, які працювали на вугіллі, їх просто закривали. І саме через те, що викиди саме теплових станцій, які працюють на вугіллі, шкодять довкіллю і завдають шкоди здоров'ю людей. Після того, як Україна приєдналась до енергетичного співтовариства, ми взяли на себе не тільки зобов'язання щодо поставки електроенергії, щодо модернізації технологій, але в тому числі це були зобов'язання і по змінам технології і очищенню викидів з теплових станцій. Трипільська – це одна з найбільших станцій в Україні, але таких ще є декілька, але саме Трипільська багато років була в фокусі уваги екологів, зокрема експертів Всеукраїнської екологічної ліги, саме на те, що тут не було зроблена повна реконструкція і ці викиди шкідливих речовин потрапляли в навколишнє середовище. Але ніколи не могла би подумати, що прийдеться з сумом говорити про руйнування цього енергетичного об'єкту, бо насправді це дуже серйозний удар по енергетичній інфраструктурі України. Але під час обстрілу і руйнування цього об'єкту в атмосферне повітря потрапили шкідливі речовини, токсичні речовини, і як результат вибухів, ракетних вибухів, але й в той же час сама станція – це є екологічно небезпечним об'єктом. І предметом горіння є і сажень, свинець, і чадний газ, який виділяється з цим в процесі горіння, в тому числі золовідвали Трипільської ТЕЦ, які і до руйнування цієї станції завдавали шкоду довкілля, тому що вони були відкриті і дисперсні такі частинки, де є шкідливі речовини, потрапляли в навколишнє середовище, і люди цим дихали, то саме тому під час горіння постраждали не тільки обладнання Трипільської ТЕС, але в тому числі внаслідок вибухів в довкілля потрапили шкідливі речовини саме з золошлакових відвалів цієї станції. Саме тому було попередження про те, щоб люди закрили свої помешкання і узабезпечили себе від вдихання цих шкідливих речовин, цього чадного газу і в тому числі цих часточок дрібнодісперсних, які потрапили в атмосферу. А чим вони є небезпечними для людини? Токсичні речовини, які я називала вище, це і феноли, це і сажа, і свинець, і сірка. Це шкідливі токсичні речовини, які, потрапляючи в організм людини, спричиняють негативний вплив на органи дихання, на інші органи життєдіяльності організму. Але вдихання саме цих предметів горіння – це ще більше таких речовин, які потрапляють в організм людини. Що стосується цих дрібнодісперсних частинок, вони
вони, потрапляючи з диханням в організм людини, осідають на тканинах, в першу чергу на органах дихання, на лімфі, і продовжують там знаходитись, поступово розкладаючись, і це все весь час причиняє знаходження, наприклад, в органах дихання цих токсичних речовин, і потрібен дуже довгий час, щоб частина цих речовин була виведена з організму, але деякі з них залишаються довгий час і отруюючи наш організм зсередини. А як довго, чи відомо, от можуть залишатися в повітрі ці частини, які ви перерахували, як довго треба себе убезпечувати, знову ж таки, закривати ті вікна, скільки то день, два, три, місяць, не знаю? Коли працювала Трипільська станція, тисячі людей спостерігали її роботу, тому що цей шлейф, чорний димовий такий шлейф, він розтягувався на десятки кілометрів від Трипільської станції, осідаючи на зеленій масі, осідаючи на ґрунтах, в водних ресурсах, і накопичення цих шкідливих речовин фіксувалося попередні роки. Зараз це, звичайно, ну, станція припинила свою роботу внаслідок російського обстрілу, і якби повністю знищені все обладнання, яке могло би давати можливість, щоб ця станція продовжувала працювати. І, на жаль, ми на дуже довгий час не будемо мати електроенергії, яку виробляла Трипільська станція. Але предмети горіння, пожежа буде загашена, остаточно вона, в принципі, основний її масив вже загашений пожежі, але тління буде продовжуватись певний час, і розповсюдження таких шкідливих речовин в атмосферному повітрі буде також, ну, десь кілька тижнів буде відчуватися. Але, повторюю, це не унеможливлює забруднення довкілля, яке вже відбулося, і в тому і є проблема цих збитків страшенних, які завдає російська збройна агресія для довкілля, що вони мають не тільки одномоментний, але дуже пролонгований характер забруднення довкілля. Воно не припиниться само собою, тому що, наприклад, та ж сірка або оксиди азоту, або свинець, який потрапили в навколишнє середовище, вони продовжують завдавати негативного впливу ґрунтам, водним об'єктам. Як пожежі на ТЕЦ та ТЕС впливають на довкілля України? Що ми маємо на сьогодні? Викиди в навколишнє середовище внаслідок російської збройної агресії є дуже великими. І кожного дня на сайті Міністерства захисту довкілля в застосунку екозагроза кожен громадянин України, а також інші учасники або зацікавлені можуть подивитися про ці збитки, тому що вони вимірюються вже мільярдами гривень. З першого дня російського вторгнення, а це 2014 рік, ці збитки є дуже великими, і вони не є остаточними в кожному разі, бо насправді ми бачимо продовження, це 10 років цієї російської агресії, і останнє з 22 року повномасштабного вторгнення, це вже трильйони гривень враховані збитки для ґрунтів, для живої природи, для повітря, для водних об'єктів, для об'єктів критичної інфраструктури, екологонебезпечних об'єктів, які, ну, фактично є по всій території України. Немає жодного регіону України, який, ну, не постраждав внаслідок російської збройної агресії. Саме тому ми говоримо про ці збитки от в такому масштабі. За ці майже два роки вже війни, такої повномасштабної, і де охоплена війною вся територія України, відбулися викиди
в атмосферу шкідливих речовин не тільки від вибухів самих снарядів, від цих ракет, від цих бомб, але і від безкінечних пожеж. Близько 3 мільйона гектарів лісових масивів України вражені, зруйновані, знищені пожежами, обстрілами, і викиди парникових газів – це, так сказати, та такий загальносвітовий негативний вплив, бо парникові гази рахуються як для всього, для удару по клімату в усьому світі. Так от, викиди парникових газів сягають уже більше 150 мільйонів тонн в еквіваленті СО2, і це потенційні ризики не лише для безпосередньо української території, але це ризики і для клімату Європи і клімату всього світу. Викиди від пожеж, вони сягають уже більше 22 мільйонів тонн в еквіваленті СО2, і це від загальних викидів, це дуже високий відсоток, і це значна частина. Є забруднення довкілля від обстрілів, російських обстрілів фосфорними бомбами, і вже зафіксовані також і інші хімічні речовини, які росіяни застосовують внаслідок обстрілів, і все це потрапляє в навколишнє середовище. Безпрецедентна шкода ґрунтам, водним об'єктам і атмосферному повітрю. Це заборонені речовини, які заборонені міжнародними угодами, але росіяни їх застосовують. Ті пожежі, які відбуваються в степовій зоні, в лісових об'єктах, а найгірше, що це відбуваються такі пожежі і в природних, національних природних парках, і завдають шкоди природним екосистемам. Наприклад, під загрозою знищення або ті, що зазнали враження, це 812 заповідних об'єктів, це і національні парки, і заповідники. І це більше 20% територій, заповідних територій України. А крім того, під загрозою знищення або потерпають від обстрілів майже 160 територій смарагдової мережі. Це заповідні території європейського статусу. І 17 об'єктів водно-болотних угідь, рамсарських об'єктів. Це також об'єкти міжнародного значення. Не лише національного рівня, але і міжнародного значення. Близько 600 видів тварин знаходяться під загрозою знищення, 750 видів рослин. І головне, що частина цих видів, особливо після підриву Каховської ГЕС в минулому році, частина видів зникла назавжди. Тобто частину видів рослин, тварин, птахів, водних живих організмів Україна втратила назавжди. І це втрата не лише України, а всього списку, світового списку біорізноманіття. Ну і не можемо не сказати про загибель унікальних істот живих. Це дельфіни, які потерпають від російського флоту, російських підводних човнів. Це і вибухи, це робота сонарів на локаційних установок на кораблях Чорноморського флоту, які порушують природну геолокацію дельфінів, і не тільки від вибухів, але й від втрати можливості орієнтуватись, ці унікальні тварини гинуть. Це величезні збитки для всієї природної екосистеми і природних територій України протягом останніх років. І це відбувається щодня. Саме тому, коли ми говоримо про такі збитки, то вони є безпрецедентними, опікується і Державна екологічна інспекція збиранням фіксації цих фактів, але повторюю, що це
трильйони гривень, які не в повній мірі оцінюють станом на сьогодні ці збитки, і це факти екоциду, які фіксуються в тому числі і міжнародними організаціями. А якими можуть бути наслідки подібних руйнувань у майбутньому, як для людини, так і для довкілля? І скільки часу потрібно для відновлення тих екосистем, які зараз зруйновані і руйнуються? Це насправді системне і дуже складне питання, бо деякі природні екосистеми втрачені назавжди. Природні степові ділянки в Херсонській області, Миколаївській, Донецькій, Луганській, які були пошкоджені протягом, повторюю, не тільки 2 років, а от Донецька і Луганська область протягом 10 років, тобто з 14-го року, вони втрачені назавжди. Тобто степові ділянки, вони формуються сотнями років, і їхня втрата, вона є безповоротною. Є природні території, які можуть бути відновлені, для початку вони мають бути розміновані, а потім відновлені, на це піде не один десяток років. Це стосується окремих видів рослин, птахів чи тварин, популяції яких були дуже серйозно пошкоджені і які можуть відновлюватися, знову ж таки, не один десяток років. Говорити про масштаби ми ще не можемо, бо їх немає в повній мірі, а процес відновлення займе не один десяток років, якщо це буде можливо, це відновити. І ще маю одне питання. Чи є на сьогодні в Україні державні системи моніторингу якості атмосферного повітря і ґрунтів? І чи є, можливо, якісь результати таких досліджень? Закон України про моніторинг стану довкілля був ухвалений в минулому році, і згідно цього закону кожна область має створити регіональний центр моніторингу, і ця система лише зараз розгортається. Але в Україні існувала раніше система відомча моніторингу стану довкілля, стану водних ресурсів, об'єктів природно-заповідного фонду. В Донецькій області протягом останніх 5 років до 2022 року була створена регіональна система моніторингу довкілля, і, зокрема, 2 пости спостереження стану атмосферного повітря в Краматорську і в Маріуполі були внесені до європейської системи спостереження за станом атмосферного повітря. Це високого рівня були прилади, які фіксували ці зміни, і їх європейці прийняли, вони були верифіковані, протестовані спочатку, а потім верифіковані і були включені до європейської системи. На жаль, в Маріуполі цей пост спостереження був знищений ще в 2022 році. В Краматорську цей пост спостереження релокований для того, щоб зберегти обладнання, і зараз буде встановлюватись в іншому місті. В місті Києві до війни також була спроба сформувати таку систему моніторингу, але не завершена. І зараз формується така система, регіональна система моніторингу в Івано-Франківській області. Звичайно, потрібні дуже великі зусилля і кошти на те, щоб таку систему сформувати. Вона нам буде потрібна для фіксації збитків, для того, щоб ми могли в судах підтвердити не тільки фактами такого кримінальних проваджень по збиткам, але і дослідженнями через обладнання, яке буде підтверджувати ці збитки і ці зміни довкілля, що буде дуже важливо в доказовій базі для Міжнародного кримінального суду. Тому така система в Україні зараз формується, але ті дані, які збираються окремими відомствами, вони також є фіксованими і можуть бути використані для підтвердження збитків довкіллю. Я вам дуже дякую за цікаву розмову змістовну, за час, який ви знайшли і роз'яснили нашим підписникам ситуацію, яка зараз відбувається навколо енергетичних об'єктів в Україні і стосовно тих викидів, які, на жаль, трапляються внаслідок ракетних обстрілів. Я вам дуже дякую, вам гарного дня і дякую вам за вашу роботу. Будьте здорові, бажаю здоров'я, щасливо.